Дніпро ще не в червоній зоні, проте від учора у місті посилили карантин. Зокрема, транспорт працює з певними обмеженнями. Возити пасажирів можна лише по місцях, носіння масок обов'язкове. Стежить за дотриманням правил транспортники та поліціянти, за порушення – штраф. А що про карантин думають мешканці Дніпра та чи можуть без проблем пересуватися містом? Я пішки ходю, я тут живу, да. Ага. Я через дорожку, мені хорошо. Ми зараз мало їздимо на городському транспорті, основному або пішки, або на машині. Ага, ясно. Так, то знаєте про обмеження, які так, в місті діють? Так, а які? Ну, що потрібно, обов'язково на собі маску захисну. Хотілося б, щоб більше було транспорту, бо що маловато. Маловато п'ятерки, ашки тролейбуса, совсем мало. Що я ще їхав недавно, теж було мало. Десятки мало було, десятим тролейбусом. А так? А пільговики їздять, як їх беруть? Утром ругаються, а так нормально. А чи користувались ви сьогодні громадським транспортом? Як він працює? Ні, не пользувався. Работает хорошо, а стоячие места имеются. Працює, ну так, з перебоями. Вчора було дуже важко виїхати, стояла на зупинці, врешті набридло та визвала таксі. Ага, взагалі у транспорті носять люди маски? Ну, я бачила, що здебільшого носять. Ну, є поодинокі, які нехтують цим правилам, але здебільшого носять. Працює, як і звичайно, але якщо ми кажемо, що у нас тільки сидячі місця, то цього недостатньо. Ну, є проблеми на зупинках, і це видно. Я на 120-м їхав, нормально їздить. Чи сидячих тільки возять? Так, да, сидячих, утром сидячих. І вчора їхав на 107-й, він не брав стоячих. От не брав. Добре працює. Ну, користувалася, їхала на маршрутці. А що саме вас цікавить? Зараз карантинні обмеження певні ввели, зокрема у транспорті. Чи помітили ви зміни? Та ні, все як завжди працює. Люди деякі в масках, деякі без масок. Так само дуже набивається маршрутка, особливо ввечері.